Збір за паркування автівок хоче повернути міська влада у життя олександрійців. Ймовірно, бажання повернути цей свого часу скасований як найкорумпованіший з податків збір потрібен для отримання грошей до бюджету. Хто візьметься адмініструвати збір, буде відомо, коли завершиться оголошений офіційно конкурс щодо підприємства, яке матиме змогу збирати ці гроші з громадян. Де ж влада планує відновити збір за парковку? По-перше, це практично на всіх вулицях, що прилеглі до ринку. На вулиці Ярмарковій, колишній Семашка, по вулиці Садовій, по колишній Карла Ліпних та нині Григорія Сокальського, колишній 50 років жовтня, нині перспективні та колишній Червоноармійський. Серед зазначених ділянок не визначені владою місця на центральному проспекті, хоча раніше влада визначала і такі ділянки для збору за парковку. Який зиск отримає місто з цього збору і чи не буде адміністрування його дорожче, ніж утримання паркувальників, ведення всієї господарської діяльності з цього питання, наразі сьогодні невідомо або принаймні не прораховано. Проте влада ставить вимогу забезпеченість підприємства матеріально-технічним устаткуванням і наявність кваліфікації працівників. Ймовірно, професійні здібності потрібні у збиранні грошей. Крім того, паркувальники повинні облаштувати майданчики та утримувати їх. Таким чином, вартість послуг, в тому числі, ймовірно, з прибирання території, може бути чималою. Розмір же паркувального збору не може бути більшим, ніж 2 гривні 17 копійок за квадратний метр. Тобто середньостатистична автівка заплатить за паркування від 15 до 16 гривень.